Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 26 квітня в понеділок. В Україні переважатиме холодна, волога погода з імовірними нічними заморозками. Потепління розпочнеться із найближчої середи. На заході України плюс 7. День та вечір очікуються похмурими, удень ітиме дощ. В Закарпатті без опадів, хмарно плюс 11. У північних областях від 6 до 9 градусів тепла. Незважаючи на те, що ранок і вечір обіцяють бути ясними, удень, можливо, пройде дрібний дощ. У південних областях плюс 12, хмарно з проясненнями. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. В східних областях плюс 11. Вночі можливі заморозки на ґрунті до мінус 6. Хмарна погода буде триматись до самого вечора. Майже весь день мине без опадів і ближче до вечора може розпочатись дрібний дощ. В центральних областях 7-11 вище нуля. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитись, але до проходу вечора він повинен припинитись. 26 квітня вранці йтиме сильний дощ в Києві, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитись. 3 градуси тепла вночі і вдень плюс 6. Вітер північно-східний слабкий. 26 квітня в понеділок ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується у Харкові до самого вечора. І парасолька може знадобитись. У день піде дрібний дощ, який може посилитись ближче до вечора. Плюс 2 вночі і плюс 10 температурний максимум в день. Вітер південний слабкий. В Харківській області в понеділок хмари закриють небо вже з самого ранку і часом очікується дрібний дощ. Від 2 до 11 градусів тепла протягом доби. Наші пращури спостерігали за кількістю березового соку. Якщо у берези було багато соку, вважали, що літо буде дощовим. За місячним календарем один із найбільш невдалих днів для роботи і бізнесу. Можливі перешкоди, помилки. Тримайтесь подалі від вирішення серйозних питань. Слід строго контролювати емоції, не з'ясовувати стосунки, уникати суперечок. А всі конфліктні ситуації, які дуже ймовірні, вирішувати мирним шляхом. А ось все, для чого корисний широкий розголос в цей день сприятливо. Ярмарок, розпродажі, виставки, конкурси. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах. Bye.